Сьогодні у ДЮСШ номер 1 був перший день відкритого чемпіонату міста зі стрибків на акробатичній доріжці. У ньому брали участь як криворізькі акробати, так і представники з Дніпра. Он проводится перед чемпионатом области и перед чемпионатом Украины, который состоится 16-20 в Геническе. Это будет командный чемпионат Украины среди взрослых. Загалом 85 учасників змагаються за медалі чемпіонату. Зараз десь около 10 юнаків у нас приймають участь по програмі майстрів спорту. Є кандидати в майстрів спорту. Бажаємо їм успіху, виступити гарно, підготуватись і виконати цей норматив. Хоч цей норматив на наших змаганнях він не виконується, тільки на чемпіонаті області і України. Єгор Семенов – спортсмен з 9-річним досвідом у стрибках на акробатичній доріжці. У свої 17 він вже є майстром спорту. За його словами, такі чемпіонати – це підготовка до змагань вищого рівня. Ми прыгаємо для себе, щоб зрозуміти, наскільки ми готові на якісь більш серйозні змагання. Плюс ми перевіряємо фізичну підготовку на чемпіонатах міста. Молодшим – це як азарт. За підсумками сьогоднішнього чемпіонату, двоє дніпрян та 18 криворіжців посіли призові місця. Серед юнаків майстрів спорту перемогу вибороли Микита Коловатий та Ілля Кобилянський. А серед дівчат цієї ж категорії перемогла Аріна Сторожук. Дар'я Юськова, Вадим Діденко. Цей день спорт.